Мої вітання усім, хто зараз з нами. 8 працівників інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги звільнилося за власним бажанням, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. За його словами, звільнилися 3 медсестри та 5 санітарок. Дивимося коментар. Настрої серед лікарів теж не веселі, не втішні, але про звільнення поки що ніхто не говорить. Невідомо, якою буде картина після того, якщо до нас почнуть масово поступати хворі. Лікарів у нас також не вистачає. Це є наша велика проблема. У нас на сьогоднішній день всього лише 5 лікарів-інфекціоністів. І коли у нас буде відділення заповнене хворими, їх буде явно недостатньо для того, щоб вони в нормальному режимі могли працювати. І сьогодні поряд зі мною начальник відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради Василь Данчак. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Отже, як можете прокоментувати загалом проблему з нестачею медичних працівників, зокрема те, що в період карантину вони звільняються? Ну, дійсно, проблема така є. Ми знаємо про цю проблему. І Чайківським Ярославом Федоровичем, директором лікарні швидкої допомоги, було про це повідомлено відділ охорони здоров'я. І хочу сказати, що ми робимо всіх заходів, щоб залучити додатковий медперсонал. Також є волонтери, група волонтерів-медиків, які станом на вчора, це було 38 людей. Це як і молодший медперсонал, медсестри, так, з дипломом медсестер, а також є і частина лікарів, які готові допомагати, і відповідно з ними ми вже проробляємо роботу, обдзвонюємо, говоримо, і є вже такі, які згодилися, щоб іти і допомагати працювати в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги. А хто ці волонтери-медики, які зголосилися? Ну, так як я сказав, це є медсестри, так, є частина, більша частина цих волонтерів – це є медсестри, а також є і лікарі з дипломом лікаря. Це є жителі міста Тернополя, а також навіть реєструвалися жителі з районних центрів, які готові приїхати, які готові допомагати. Чи студентів медичних вишів ви не залучаєте? Є така інформація також, що серед цих волонтерів є і студенти медичного університету, так, і студенти інтерні лікарі також, які готові працювати. Тому зараз напрацьовуємо оці всі варіанти, хто би міг допомогти і кого можна було би залучити. Також буде підготовлено звернення до всіх наших медичних працівників, які готові самостійно йти і працювати в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги, щоб забезпечити максимально якісне і повноцінне надання медичної допомоги жителям нашого міста і жителям нашої громади. Так? І, відповідно, було вже і звернення міського голови Сергія Надала про те, що з 1 квітня всім медичним працівникам, які будуть залучені безпосередньо в процесі надання медичної допомоги хворим з COVID-19, так, буде одноразова премія 10 тисяч гривень. Тобто, як ви оцінюєте, загалом буде кому лікувати у Тернополі? Ну, ситуація напружена, але робимо все задля того, щоб наші мешканці нашого міста і нашої громади отримали повноцінну медичну допомогу, так, і щоб дійсно було забезпечення медичним персоналом, щоб можна було надавати, щоб було кому надавати цю медичну допомогу. Крім того, хочу сказати, що 5 лікарів-інфекціоністів, які працюють в інфекційному відділенні, так, додатково їм ще на допомогу їм прийшли кафедральні працівники, тобто нашого Тернопільського національного медичного університету. Складений графік цілодобових чергувань, і ці працівники в кількості 5 чоловік також виходять на чергування згідно графіку і допомагають нашим лікарям-інфекціоністам. У Монастириському районі 67 людей заразилися коронавірусом. 27 з них – медичні працівники, повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом району Павло Дронь. Адміністративний
вистачає прибірок і шпателів, це не перша проблема, яка сьогодні є. Сьогодні вранці була відвідана рада з обласним штабом. Я ставив це питання перед головою ОДА і начальник обласного управління охорони здоров'я. Повідомили, що вони там сьогодні дадуть якусь кількість пробірок, десь 50, може він казав. А надалі голова ОДА пообіцяв, що він цю проблему постарається вирішити впродовж 2-3 днів. Яку останню оперативну інформацію маєте щодо заражених коронавірусом в області? Ну, в області остання інформація, буквально можу процитувати, згідно з даними обласного лабораторного центру, по області станом на 10 годину ранку 31 березня було зафіксовано 78 випадків лабораторно підтверджених COVID-19. Це було 58 жителів Монастирського району, але, як ви вже сьогодні щойно сказали, це вже збільшилося до 67 чоловік. Так. Далі 9 жителів Заліщицького району, 5 жителів Козівського району, 2 жителі міста Тернополя, 2 жителі Кременецького району, 1 житель Тернопільського району, 1 житель Бережанського району. Загалом в Україні станом на 10 годину ранку, за даними Міністерства охорони здоров'я, підтверджено 549 випадків COVID-19, усього зафіксовано 13 смертей від COVID-19. І загалом 8 людей вже одужали, з них двоє дітей. Це отака оперативна інформація. Якщо говорити конкретно по місту Тернополю, двоє пацієнтів з підтвердженим діагнозом COVID-19 знаходяться на амбулаторному лікуванні, перебувають вдома в самоізоляції. Їхній стан задовільний, вони постійно перебувають в контакті з своїм сімейним лікарем, і коло контактних осіб було визначено, і їх було ізольовано. Що безпосередньо передбачає амбулаторне лікування, як воно проходить, чи в безпеці люди, які так лікуються? Ну, ці люди, які, скажімо, мають легкий перебіг захворювання, згідно стандартів останнього протоколу номер 722, який видало Міністерство охорони здоров'я, 80% пацієнтів мають перебувати вдома на самоізоляції і лікуватися амбулаторно. Що передбачає амбулаторне лікування? Це є симптоматична терапія, симптоматичне лікування. Тобто вони мусять постійно контактувати зі своїм сімейним лікарем, щоб узгоджувати ті чи інші препарати, які їм необхідно призначати. Наголошую, що специфічного лікування від коронавірусної інфекції, на жаль, немає, і тому всюди говоримо про симптоматичне лікування. Загалом, що відомо, скільки лікується хворих стаціонарно? Стаціонарно по 2 інфекційних відділеннях, як лікарні швидкої допомоги, а також дитячої міської лікарні. Загалом є станом на сьогодні 5 пацієнтів з підтвердженими випадками COVID-19 в дорослій лікарні. І одна підозра вже станом сьогодні, на 10 годину ранку ще не було, а вже зараз маємо інформацію, що поступив пацієнт з підозрою на COVID-19, якому проводяться всі обстежувальні заходи, так, побрані біоматеріали і передані в лабораторний центр. Якщо говоримо про дитячу міську лікарню, то станом на ранок було 7 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. І також вчора поступила дівчина вечором з Березького району, з 17 років, також з підозрою на COVID-19. Їй побрали біоматеріал і очікуємо результатів. Дитина, яка перебувала в реанімаційному відділенні 1,5 року, яка прибула з Шумського району, стан її задовільний і переводять в інфекційне відділення. Що наразі відомо, зокрема, з досвіду Тернополя? Як лікуються діти, тобто як переносять захворювання на коронавірус діти, загалом молодь? Ну, звичайно, це тенденція не тільки по місту Тернополя, а й загалом по світу, що дитяче населення і молоді люди хворобу переносять в легкій ступені важкості, так? І дитячий організм, опірність дитячого організму значно більша і ширша, ніж людей похилого віку. Тому, як правило, дітки переносять нормально. Але є й небезпека для дітей? Ну, звичайно, небезпека завжди є, і якщо вже поступають в важкому стані, скажімо, або з ускладненнями, які потребують реанімаційного лікування, звичайно, що небезпека є, але проводять всіх заходів. Буквально оцей випадок, який я розказував в реанімаційному відділенні, дитинка 1,5 року. Вона поступила з важкою двобічною пневмонією, але за допомогою наших медиків, так, і за допомогою всіх реанімаційних заходів, лікувальних заходів вдалося
вдалося стабілізувати стан, і вже сьогодні дитину перевели в інфекційне відділення. Але загалом всі хворі, які лікуються у лікувальних закладах Тернополя, це жителі районів. У якому випадку привозять з районів до Тернополя, а у якому на місцях лікують? Ну, у більшості, так як ви сказали, в більшості випадків це є жителі району, так як в нас по місту Тернополю є тільки два амбулаторних випадки. Привозять, коли стан вже середньої важкості і важкий фактично, коли температура наростає, коли є ознаки дихальної недостатності, коли є задишка, кашель і, відповідно, контакти з пацієнтами або з тими особами, які, скажімо, приїхали десь за кордон або з тих місце, де є підтверджений COVID-19. Ось. В загальному, якщо коротко, коли загальний стан пацієнта середньої важкого ступеня важкості, його переводять в наші госпітальні бази. Тобто йдеться про те, що все ж таки в тернопільських госпітальних базах можуть більш фахово надати допомогу? По великому рахунку так, але останнім наказом Міністерства охорони визначено перелік лікувальних закладів по всіх областях території України, де можуть надавати фактично медичну допомогу і інші лікувальні заклади. І серед Тернопільської області є перелік, фактично всі районні лікарні можуть тепер бути задіяні і залучені в процесі надання медичної допомоги COVID-19. Тобто МОЗ визначило конкретний алгоритм, за яким надаватимуть допомогу хворим коронавірусом. Який цей алгоритм безпосередньо? Так, саме так. Ну, організовано, я ще хочу до слова сказати, що організовано також розпорядженням з 29 березня, організовано мобільні бригади, які мають бути забезпечені як мінімум водієм, працівником, медичним працівником, це в складі лікаря і медичної сестри. І саме функція цих виїзних бригад буде в тому, що вони будуть виїжджати до пацієнтів, у яких є підозра на COVID-19, щоб ці пацієнти не зверталися до свого сімейного лікаря, щоб не приходили в поліклініки, в амбулаторії. Тому ці виїзні бригади будуть виїжджати на дім до цих пацієнтів, будуть брати безпосередньо мазок на місці. Ось. І тоді передавати цей весь біоматеріал в лабораторний центр. І вже якщо буде підтверджений діагноз COVID-19, в залежності від стану пацієнта, який загальний стан пацієнта, він буде перебувати або в домашніх умовах в самоізоляції і на постійному контакті зі своїм сімейним лікарем, або в залежності від загального стану пацієнта, його вже будуть транспортувати, якщо в цьому буде необхідність, в стаціонарне відділення, інфекційне відділення. Який алгоритм надання допомоги безпосередньо? Ну, безпосередньо, якщо пацієнт є важкий, скажімо, або середнього чи важкого ступеня, його транспортують в інфекційне відділення і вже надають медичну допомогу згідно стандартів надання в інфекційному відділенні. Якщо пацієнт легкого ступеня важкості, він перебуває вдома на самоізоляції з симптоматичним лікуванням. Отакий обов'язково метод діагностики COVID-19 – це є полімеразно-ланцюгова реакція шляхом взяття мазків. Ось. Також можна брати швидкі тести, але вони фактично, по великому рахунку, не виключають діагностику за допомогою ПЛР-діагностики в лабораторії. 840 медичних костюмів та понад 5 тисяч масок надійшли для лікарень Тернопільщини. Про це розповів голова обласної державної адміністрації Володимир Труш. Дивимося його коментар. Це маскава, тетя Андрій? Ні. Оце 95-ті. Кількість є. В даній партії приїхало 840 костюмів індивідуального захисту для медичних працівників. Також приїхало 5200 масок, які будуть розподілені пропорційно між кожною районною лікарнею. Але пріоритеті і розкладати будемо більше, де є осередки спалаху COVID-19. Маски приїхали різного типу. Приїхали FF3, FF2, а також респіраторного типу маски. Тобто маски з більшим ступенем захисту. Як забезпечені лікарні Тернополя необхідними медичними засобами, а також лікарі? Якщо говорити про медичний персонал інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги,
також дитячої міської лікарні, то станом на зараз дійсно є повноцінне забезпечення тих працівників, які безпосередньо контактують з пацієнтами на COVID-19. Тобто мова йде про засоби індивідуального захисту, це є комбінезони, це є маски, респіратори типу P2, P3, це є бахіли, рукавички, захисні окуляри. Станом на сьогодні є забезпеченість на місячну потребу інтенсивної роботи. От, якщо говорити на майбутнє і буде далі ріст захворюваності і збільшення поступлення пацієнтів, потреба, звичайно, є. МОЗ рекомендувало місячну і визначало від нас потребу на трьохмісячну потребу забезпечення засобами індивідуального захисту. На 3 місяці наші заклади не забезпечені, але ми активно над цим працюємо. Дуже багато благодійників, підприємців долучаються до спільної роботи, до допомоги, щоб забезпечити засобами індивідуального захисту. Але мова йде не тільки про засоби, а також про обладнання і про апаратуру, яка використовується в реанімаційних відділеннях. Буквально вчора міським головою і підприємцями було передано в лікарню швидкої допомоги, а також в дитячу міську лікарню електровідсмоктувачі, які мають бути присутні в реанімаційному відділенні. Коли пацієнт знаходиться на штучній вентиляції легень, цим апаратом проводять санацію трахеобронхіального дерева. Ось. І очікуємо ще поступлення ряд іншого обладнання, зокрема це апарати штучної вентиляції легень. До кінця тижня має бути поступлення 7 апаратів ШВЛ. А також замовлено за державні кошти, за кошти міської ради, замовлено додатково 3 апарати високого класу в дитячу лікарню, а також 15 апаратів ШВЛ в лікарню швидкої допомоги. У яких засобах найбільша потреба є в таких умовах і загалом на майбутнє? Ну, як я вже сказав, на майбутнє це є в першу чергу засоби індивідуального захисту для медичних працівників. Тобто, якщо буде рости потреба, відповідно буде і збільшена потреба власне в цих засобах, бо і лікарі, і медсестри, які безпосередньо надають медичну допомогу, постійно треба ці оце одноразові костюми. Фактично є і багаторазові, але забезпечені в даному випадку одноразовими. Тому ці костюми постійно міняються, їх утилізується і в першу чергу це мають бути засоби індивідуального захисту. 12 наметів тимчасових пунктів розподілу хворих на COVID-19 облаштували на Тернопільщині, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Як працюватимуть такі пункти, дивимося у сюжеті. Це дитяча міська лікарня. Тут 29 березня рятувальники облаштували намет для прийому та розподілу хворих на коронавірус. Даний намет було обладнано приладом для обігріву і передано у використання для працівників лікарень. Площа намету складає 25 метрів квадратних. Орієнтовна кількість людей, яка може там розміститися, це до 10 чоловік, в залежності від встановленого обладнання в даному наметі. Таке обладнання, як електроживлення та електросвітло, інше медичне обладнання, яке потрібно буде для використання лікарями у своїй роботі, повинно бути забезпечено Тернопільською лікарнею. Дані намети встановлені у зв'язку з тим, щоб убезпечити лікарів, а також зменшити ризик поширення коронавірусу в приміщеннях лікувальних закладів. Всередині намет поки що не облаштований. Всередині мають бути всі умови для того, щоб міг працювати персонал. Для роботи щось має бути для того, щоб лікар міг оглянути пацієнта. Можливо, ті ліжка чи пристосування для того, щоб пацієнт міг знаходитися, якщо йому важко в горизонтальному положенні. Звичайні побутові умови. Тимчасовий пункт прийому та розподілу хворих на коронавірус запрацює, як тільки збільшиться кількість хворих, каже директор Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артимович. Ті можливості, які в нас є сьогодні, їх достатньо для того, щоб заклад працював в звичайному режимі. Але якщо буде пацієнтів дуже багато, то така допомога буде дуже доречна. І в приймальному відділенні буде настільки багато пацієнтів, що нам буде складно, ефективно і швидко вирішувати ті завдання, які перед нами стоять.
ми будемо використовувати площу такого намету. Як проводитимуть розподіл хворих на коронавірус у тимчасових пунктах прийому? Андрій Артемович прокоментував так. Ми не будемо зараз визначати, яку саме роботу буде робити цей намет. Він буде робити ту роботу, яка є необхідна для забезпечення якісного медичного надання допомоги. Чи будуть тестувати пацієнтів, чи будуть їх оглядати, чи ще якісь речі робити, це визначить той персонал, який тут буде працювати. Отже, як оцінюєте необхідність роботи таких наметів на Тернопільщині, зокрема у Тернополі? Ну, дійсно, було розпорядження Кабінету міністрів розгорнути по всій території України, по всіх госпітальних базах, які надають медичну допомогу хворим з ковід, ось такі сортувальні намети. На даний момент зараз ці сортувальні намети ще не працюють, і вони передбачені на момент масової госпіталізації, масової поступлення пацієнтів. Тобто цей намет буде фактично сортувальним майданчиком, де буде медичний працівник, який будуть оцінювати загальний стан, де будуть проводити огляд пацієнта, вимірювання температури, огляд пацієнта, клінічні симптоми, клінічні ознаки, і згідно цього сортувати, чи вони підлягають на самоізоляцію вдома з легким перебігом, чи вони середнього ступеня важкості, чи вже важкого, і які потребують лікування в інфекційному відділенні, чи вже в реанімаційному відділенні, тобто залежить, так? І швидше за все будемо налагоджувати так роботу, щоб в цьому наметі можна було і брати зразу швидкі експрес-тести для діагностики COVID-19. От, якщо говорити з досвіду європейських країн, так, спілкувався з колегами-медиками, які у Чехії також стикнулися з даною проблемою, в яких є ріст захворювання набагато більший, ніж зараз на даний момент в Україні, біля їхньої клініки, які вони працюють в клініці, типу як обласна лікарня в місті Тернополі, велика клініка. От в них це налагоджено вже, ці сортувальні палатки працюють, в цих палатках цілодобово працюють медичні працівники, ось, і вони сортують їх. Якщо там температура більше 38, їм зразу беруть діагностику, ПЛР-тести, міні-лабораторія, і відправляють в інфекційне відділення в ізолятор, так, в боксовану палату. От, і відповідно вже очікують результат, чи позитивний COVID-19, чи не позитивний. Решту пацієнтів з легким перебігом відправляють додому. Тобто воно реально в Європі це функціонує, і ці намети дійсно розгортають при госпіталях. А як лікувальні заклади працюватимуть в умовах, коли стрімко збільшуватиметься кількість хворих? Ну, будуть пристосовуватися до тих умов, і будемо розгортати додаткові відділення. Тобто, якщо говорити конкретно, наприклад, про лікарню швидкої допомоги, зараз інфекційне відділення працює фактично тільки на прийом пацієнтів з COVID-19. Якщо воно буде по мірі заповнення ліжок такими пацієнтами заповнюватися, дане відділення, тоді будемо перепрофільовувати всі відділення додаткові, які є в лікарні швидкої допомоги, це і соматичні відділення, і хірургічні, будемо перетворювати на госпіталь, який буде надавати допомогу тільки пацієнтам з COVID-19. А поки що інші відділення працюють за звичним графіком? Надається допомога медична за звичним графіком? Ну, не зовсім за звичним, бо наказом відділу охорони здоров'я передбачено призупинення планової госпіталізації, так, тільки надається ургентна медична допомога. Але так, вони працюють, ці відділення, не на повну потужність, але продовжують свою роботу. Тобто хворі з іншими складними захворюваннями зможуть отримувати надалі допомогу? Звичайно, також у нас визначена друга міська лікарня, яка не задіяна в процесі лікування хворих з COVID-19, і всі ургентні випадки, чи то терапевтичні, чи хірургічні, фактично вона бере на себе і забезпечує надання ургентної медичної допомоги по місту Тернополю. Як ви оцінюєте ситуацію, враховуючи обмежувальні заходи, які наразі діють, і тенденцію зростання захворюваності на COVID-19?
Ну, ми бачимо ріст все-таки захворювання по території Тернопільської області і загалом по всій нашій території України. Ріст є, тенденція до збільшення захворюваності є, і очікуємо, що цих хворих дійсно буде більше. Тому готуємося, тому вживаємо всіх заходів. І, користуючись нагодою, хочу дійсно звернутися до всіх тернополян і до всіх мешканців нашої Тернопільської міської територіальної громади дотримуватися карантинних заходів, дотримуватися всіх обмежувальних заходів, які були прийняті на штабі з ліквідації наслідків COVID-19. Тому просимо максимально залишатися вдома, не виходити без нагальної потреби на вулицю, тільки по необхідності за продуктами чи то до аптеки. Ось, далі не виходити більше двох чоловік. До речі, один з обмежувальних заходів, які були прийняті буквально вчора на засіданні штабу, це не виходити в парки більше двох чоловіків, не збиратися групами більше двох чоловіків за виключенням сім'ї. Також не гуляти діткам 14 років на спортивних майданчиках без супроводу батьків. Ну і також ряд інших обмежувальних заходів. Тому просимо залишатися вдома і шануйте і поважайте роботу медичних працівників, адже зараз вони як ніколи в епіцентрі подій. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальником відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради Василем Данчуком. До зустрічі в ефірі. До побачення.